Позаду мене – Православний собор Святого Івана. Саме тут зараз проходить ярмарка вакансій. Та зібралося дуже багато українців, зареєструвалося 700, а на цей період прийшло 250. Це є наш третій ярмарок вакансій, що ми організуємо. Ми дуже раді, що можемо допомогти нових прибулих. Ми сьогодні маємо понад 25 різні бізнеси, які прийшли тут шукати людей. Записалося перед ярмарком понад 700 людей сьогодні. Так що ми очікуємо, що десь до 1000 людей будуть сьогодні. І тут організації чи фірми вже готові прийняти людей. Відразу також є різні бізнеси, які хочуть довший процес, щоб люди займалися і дістали такий трейд. І візьме трошки часу, так що буде протягом місяць, два, три будуть тренінг робити і тоді підготовлюватися до роботи. Так що по-різному є. І ми просто організуємо і підтримуємо нових прибулих. Там, де є потреба, то ми там є і допомагаємо. Це є один спосіб, що ми дуже раді підтримувати. Це вже третє є і думаємо, що буде дуже успішно. Це ідея, яка люди зверталися до Конгресу і питали, як ми могли допомогти. І через цю потребу для нових прибулих, то Конгрес почали організувати ці ярмарки. Також є, ми займаємося і допомагаємо в Калгарі. Ми почали наш перший ярмарок вакансій онлайн, і це було у листопаді минулого року. І від того часу ми почали особисто мати ці, де люди можуть прийти і запізнати. Ми шукаємо, ми питаємо, ми даємо оголошення, ми всюди, де має можливість, ми просимо людей. Ми знаємо, що в Едмонтоні, в Альберті багато робіть. І один знає другого, знає третього, четвертого. Так що люди рекомендують, вони звертаються до нас. Ми просимо, ми дзвонимо, ми шукаємо також. Так що це велика робота в офісі для нас. Ярмарок вакансій – це місце, де новоприбулі українці можуть зустрітися з роботодавцями та знайти роботу. Комусь це вдається в перші дні, дехто шукає довше. Проте попит на працьовитих людей, що вміють старанно працювати руками та мають великий досвід в спеціалізованих направленнях, тут є завжди. Ярмарок відбувається раз на кілька місяців, і всі охочі можуть відвідати захід та спробувати знайти за своїми вміннями відповідну роботу. Добрий день, мене звати Марина Медюк, я працюю в канадському українському конгресі в місті Едмонтон як координатор зв'язків з громадськістю. В мої обов'язки входить організація заходів, як, наприклад, ярмарка вакансій або інформаційна сесія з іншими організаціями, які допомагають. Пошуку роботи, проведені якісь зустріч, наприклад, з пошуку роботи, як робити резюме, як узнати, які праці існують тут в Едмонтоні, де можна знайти допомогу. В нашій групі є люди, які займаються медією, розповсюдженням інформації. Моя робота – це зв'язок з роботодавцями, з компаніями, з професійними спілками, з організаціями професійними, такі як медична організація, організації для масажистів або з яких інших професій. Знайти роботодавців можна. Це великий цикл роботи. Я застосовую мої знайомства, людей, яких я знаю, компанії, з якими я колись працювала.
І також ми маємо списки таких компаній, які заінтересовані прийти на ярмарки вакансії, або вони проводять інформацію. Сьогодні ми маємо більше 20 роботодавців, і професії, які вони шукають, це великий список. Ми маємо багато професій, таких як на роботу на бетон, concrete finishers, електрики, по догляду за старшими людьми, водії автобусів, школьних автобусів, moving company, перевозки, коли люди переїжджають з місця на місце, або офіси, або компанії. Ми маємо також по догляду за зеленню, за дворами, трава, квіти, укладка тої трави. Я думаю, що для початку було потрібно 270 робочих місць. І я сподіваюся, що ці 270 робочих місць будуть заповнені, але якщо ні, всі роботодавці мають доступ до бази даних, де люди записали своє резюме, і ще є можливість більше роботи, робочих місць заповнити. Ярмарку вакансій відвідували не лише українці, але і представники інших країн. Спілкуватись з роботодавцями чи допомогти всім відвідувачам були готові волонтери, які розмістилися по всій площі ярмарку та з радістю пропонували свою допомогу. Доброго дня, мене звуть Маргарита Добровольська. Сьогодні я приймаю участь як волонтер. Мої обов'язки входять координація людей на вході, рахування, скільки зайшло, скільки вийшло, і орієнтування людей на місцевості, тобто до кого потрібно звертатися, хто взагалі тут представлений, які компанії. Я вперше сьогодні приймаю участь як волонтер. Я знайшла просто випадково цю можливість прийняти участь і звернулася, подала заявку. Ми рахували наразі 250 людей, це зайшло. І навіть зараз ми бачимо, що люди підходять. Я думаю, що на зараз 12 годину буде приблизно 280 людей. Представники різних сфер з радістю приходять на такі вакансії, адже дуже цінують та поважають українців як працівників у своїх фірмах. Hello, my name is Mirka Stoje and I represent Mirka Care Services. Here in Edmonton, we serve people with disabilities, mental illness, physical disabilities, and we hire people who want to help others to strive and do well in community. And we love hiring Ukrainian people because they are hardworking, they are lovely people. We have had really good experience hiring Ukrainians. They have excellent skills that they offer, and I'm glad to be part of that and help. It's right now, we don't have too many Ukrainians, but I already know, because I'm from Poland, and I know from my Polish colleagues who have already hired some Ukrainian people, and I know I've heard lots of stories from Polish people in Poland, how they help out, so we're doing the same thing. But we don't have at the moment too many Ukrainian people working for us. That's why I'm here, because I want them to be working for us. Ярмарок вакансій набирав обертів, і охочих отримати роботу ставало все більше і більше. Дехто залишав свої резюме в очікуванні на відповідь роботодавця, а дехто вже прямо на місці заповнював анкету на роботу. На ярмарку було представлено багато робіт у різних сферах. Тут можна було знайти роботу і на будівництві, роботу вантажників чи перевезень, далекобійників та місцеву розвозку, роботу для зварювальників, сантехніків чи електриків, кухарок чи роботу по догляду за людьми та багато інших. Ярмарку відвідували як новоприбулі до Канади українці, так і ті, хто тут знаходяться вже дуже давно. Як безробітні, так і ті, хто має вже роботу та шукає додатковий дохід.
Мене звати Анна, я вже 2 місяці в Канаді. 10 місяців. I moved to Canada around 9 months ago. Я вже рік в Канаді тут. Роботу не вдалося, але інформацію з приводу курсів, так, більше інформації маємо зараз, так. На англійській мові, але конкретно по пропозиції, так. Чоловіча праця на констракшені, на будові, так. Ну, я працюю зараз, я просто хочу змінити працю на таку більш якусь поважну, скажімо так. Та багато вчать, на курси беруть, допомагають, але треба рівень англійської мати, так, як. Це ваш син, так? Він також шукав роботу. Так, підробіток, бо він ходить до школи. І що, вдалося щось тобі знайти? Ні, нічого. А звідки ви приїхали? З Києва. Ви плануєте повертатися після війни? Чи? Ні, не плануємо. Ні, ми плануємо тут мешкати. Вам тут подобається? Так, так. Сьогодні майже всі роботодавці шукали робочий клас, але багато з них зацікавилися, взяли моє резюме, попросили мене відправити моє резюме на імейл, тому що вони заінтересовані, тому що будь-яка компанія завжди хоче бути онлайн, завжди хоче показати, що вона велика, навіть якщо вона з 10 чоловік складає. So, yeah, we'll see. I'm not sure, but I'm quite excited. Anyway. Я вже маю роботу, але я шукала роботу більш вищої кваліфікації. Я маю диплом технолога харчового виробництва і шукала щось в цьому напрямку. Але, на жаль, нічого не знайшла. Знайшла лише роботу на констракшені, але вона мені не підійде, тому що я не такої фактури, на жаль. Тому сьогодні без результатів. Але дуже дякую за цю можливість, що ми можемо прийти і пошукати щось для себе та інших наших друзів, товаришів, щось подивитись. А це моя перша ярмарка вакансій, тому що я працюю, і в мене так трапився вихідний раптово, і я вирішила прийти. Тому ось так. Я працюю зараз в компанії, але зараз нема роботи в них багато, і я хочу працювати на фултайм. І прийшов сюди. Зараз, у даний момент, я рахуюся на роботі. Я відпросився, ага, щоб прийти сюди, розуміло, щоб працювати. Ну, більше роботи шукаю. Чудово. Так, я подав в резюме там одну компанію по драйволу. Вони сказали, подивляться, подумають і дадуть відповідь. Не знаю, сьогодні, завтра, не знаю. А. Ну, я трошки по-англійськи, трошечки, ну, не багато, але говорю. Ну, більшість того, що людина говорила, ну, я його зрозумів, дав відповідь. Ми використали волонтерів, яким допомогли досконаліше нам наше перевести і, ну, щоб порозумітися. Як бачимо, багатьом українцям вдалося знайти роботу мрії. І це дуже класно. Надіємося, що такі ярмарки вакансій будуть і надалі, і що надалі українці будуть знаходити роботу.